Всім привіт! Залишились лічені хвилини до початку українського нацвідбору. Це означає, що Україна готова обрати гідного представника на Євробачення 2018. Хто ж цей щасливчик? Дізнаємось прямо зараз. Ми за українську пісню! Меловін! Мені дуже подобається Таяна. А мені Меловін. У мене є два фаворити – це Таяна і Каднай. Сьогодні голосую за Меловіна. Підтримуємо Каднай та Таяну. Таяна – зв'язочка. І Таяна, і Лауд. Вливаємо за Вільну. За Каднай. Останні приготування. І ось нарешті розпочався фінал українського національного відбору на Євробачення 2018. Мене звати Сергій Притула, ми починаємо! За право представляти Україну у Лісабоні змагалися 6 фіналістів. Після виступів артисти розповіли про свої переживання та емоції. Нерви, от у мене, наприклад, у мене так за 3 дні до ефіру іноді підскакувати, знаєш, таке нервішечка так, хоп, і прячеться. Мені сподобалось, я кайфанула. Я його ще не бачила, можливо, коли побачу, знайду якісь мінуси, але мені було круто. Не обійшовся фінал і без скандалів. Андрій Данилко запідозрив співачку Таяну у співанні під фонограму, що забороняється правилами конкурсу. Перша частина, може бути, це було вживу. А потім, не таке впечатлення, пішла пластинка. Слова судді викликали невдоволення у піар-менеджера співачки. Ганьба! Ганьба! Натомість у відповідь Андрій Данилко вилився у прямому ефірі. А це ще хто тут стоїть? Іди в пізду. Ще один скандал розгорівся щодо радикальних фанатів співака Меловіна, які насмілились погрожувати суддям. Летять погрози, я тебе знайду у рою, або там щось там, ну... Сам співак не називає їх своїми фанами, але перед суддями вибачився. Прошу прощення, за свою фан-аудиторію я прошу у вас прощення. Поки глядачі голосували, Джамала представила свою нову пісню «Крила». Аж ось оголошення результатів. Переможцем став співак Меловін з піснею «Under the Ladder», отримавши 5 балів від суддів та максимальний бал 6 від глядачів. Переможцем національного відбору на Євробачення 2018 і представником від України у Лісабоні стає Меловін. Сам же співак задоволений результатом своєї роботи. Я в прошлому році, в цьому році. Для кого как? Для меня это какой-то, ну, я считаю, что я сделал прыжок выше себя, потому что такого я не делал. Я в какой-то мере боялся делать любые перформансы, я боялся, как это будут воспринимать, тем более от нехватки опыта нарисовать что-то, выдумать что-то, но у меня получилось, и команда телеканала поддержала сделать эту идею, за что я безумно им благодарен. Вже 10 травня Меловін представлятиме Україну у другому півфіналі Євробачення 2018, який проходитиме у Лісабоні. Що ж, побажаємо успіхів! А з вами був Олександр Подолян. КПІ-ТВ.